Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу звернути увагу на те, що в Україні подорожчали знову ліки. Вітчизняні ліки десь на 8-10%, імпортні ліки на 7%. Це означає, що ще більше українців не зможуть дозволити собі купити ліки і лікуватися. Тому що чим дорожчі ліки, тим менше можливості їх купити. За статистикою, і так сьогодні в Україні кожен друга людина відмовляє у лікуванні через те, що немає грошей. У ціноутворенні на ліки повний бардак. Держава абсолютно усунулась і влада від захисту прав українців, від можливості отримати доступ до лікування і купити ці ліки. Такого безпреділу, такого хаосу, такої безвідповідальності в ціноутворенні на ліки, як є в Україні, очевидно, немає в жодній країні світу. Тому що держава вважає, що вона за це не відповідає. Ми цим категорично не згодні. Безвідповідальність, аморальність влади, яка усунулася від обов'язку захищати право українців конституційне, на охорону здоров'я, на безпечне довкілля, привели до того, що сьогодні ліки в Україні у кілька разів дорожчі, ніж у сусідніх країнах. Тому більшість українців не можуть лікуватися, хворіють, помирають, тому що держава аморально усунулась від обов'язку захищати здоров'я і життя українців. Ми вимагаємо від влади прийняти наш план, який ми запропонували, захист життя і здоров'я українців, який дасть можливість здешевити ліки. Відновити державний контроль за цінами на ліки. Обмежити рентабельність, щоб не наживались на здоров'ї українців. Коли заробляють космічні гроші, купують таблетки по 5 гривень, продають по 150 гривень, наживаються на здоров'ї людей, і ніхто ні за що не відповідає. Обмежити рентабельність не більше 10-15%, щоб заробляли на продажі ліків, щоб українці мали можливість купити ті ліки, і щоб була можливість лікуватись. Скасувати ПДВ на ліки. Запровадити найжорсткішу кримінальну відповідальність за продаж фальшивих ліків. Наша команда зареєструвала відповідний законопроект у парламенті. Тривалий час урядова більшість блокує його розгляд тут, тому що їм начхати на життя і на здоров'я людей. Подивіться, як це робиться в сусідніх країнах. Отримують ліцензію, умови жорсткі. Обмеження рентабельності, державне регулювання, руки відрубують за те, що продають фальшиві ліки. І тому в усьому світі люди лікуються, а в Україні помирають. Тому що обмежені можливості для доступу до ліків. Тому що копійчані зарплати і пенсії, а моральна влада, яка усунулась і не захищає здоров'я і права українців. І повний безпреділ на ринку ціноутворення. Бариги заробляють на цьому мільярди, мільйони людей хворіють, тому що немає можливості лікуватися. Ми пропонуємо абсолютно чіткий план дій, який дасть можливість відновити справедливість і можливість українцям лікуватися в рідній країні. Вимагаємо від влади рішучих дій. Отже, колеги, переходимо до питань порядку денного.